Ось у цьому коридорі за золотою фіранкою ховається цілий світ. Тут живуть персонажі Запорізького театру «Ляльок». Самі працівники називають це місце галереєю. Як тільки настає заповітна година, ляльки оживають і з'являються на сцені. А ти що, з другої планети? О. Ну, на этом ти не мог прилетіти іздаліка. Откуда ти прилетів, малыш? Це репетиція спектаклю за твором «Маленький принц». Антуан де Сент-Екзюпері написав його більше 70 років тому. З того часу твір переклали на 250 мов світу. Режисер театру Олег Лубинець каже, давно мріяв показати цю виставу, адже любить казку з дитинства. Минулого року нарешті презентував прем'єру спектаклю. В ньому використовують прийом так званого «чорного кабінету» та ляльки на тростинах. Це виносне для того, щоб не було видно актерів. Там специальное освещение идет и полное ощущение того, что кукла живет сама. Ну, конечно же, используется и живой план летчика, играет актер в живом плане, остальное все в куклах. В театрі кажуть, підходять до кожної постановки відповідально, щоб все було, як в оригіналі казки. Головний герой казки – маленький принц. Лялькою управляють дві акторки театру. Надія Лубинець відповідає за рухи маленького принца, а розмовляє герой голосом Ірини Кущ. В такому тандемі головне – вміти працювати в команді. Дуже важливо почувствувати енергетику тої актриси, яка оживляє куклу. Тобто, другой актер, я повністю перевоплощаюсь не тільки в куклу, а й в стані актриси. Коли два актера срабатываются в одній куклі, даже ми не замечаємо, що ми цю куклу вводимо два чоловіка, а не один. Ми як одно ціле, виходить, в одній куклі. Готує Запорізький театр «Ляльок» і інші спектаклі. Наприклад, казку братів Грім «Гензель та Гретель». В театрі кажуть, твір написали два століття тому, але він досі залишається актуальним. Режисерка Марічка Власова каже, подібні казки в ігровій формі допомагають дітям боротися зі стресом та страхом. Режисерка вирішила зробити казку не такою моторошною, як у братів Грім. То відьма в нас не їсть дітей, вона просто перетворює їх на пряники, це в неї така розвага, от, і отже вона вже має цілу армію пряників, і сестра хоче врятувати брата від того, щоб він так само, як вони, не став пряником. Зараз у репертуарі Запорізького лялькового театру понад 40 вистав. До кожної тут готують свої декорації, реквізит та нових унікальних ляльок. Анна Кулькова, Володимир Шот, телеканал «Зет».